А де ж я знаходжуся? В піцерії. Називається Везувіо, це в Києві, у торговому центрі Глобал. І я сьогодні буду втілювати ваші побажання. Вітання глядачам смачної країни. Окремий привіт глядачам Донбаського каналу до тебе. І у мене в Ютубі є друг Михайло Дахно з Полтави, мій земляк, і він попросив: навчи робити піцу в домашніх умовах. І от я звернувся з таким питанням до професіонала. Це Наталія Нагорна. Добрий день. Добрий день. Ви пекар. Піцу печете дуже часто, на день дуже багато разів. Дуже багато разів. Наташенька, навчіть мене, Михайла і тисячі-тисячі наших глядачів, як це робиться. Ну, в домашніх умовах ми беремо півкіла борошна. Чайну ложечку солі, нормально, не хвилюйтеся. 2 столові ложки сахару і чайну ложечку дріжджів. Сухих. Сухих. Заливаємо трошки все це водичкою тепленькою. Скільки на пів кіло борошна води? Тобто приблизно до склянки води теплої. До склянки води, так. Да. І далі ми додаємо тепленьке молочко. При цьому вимішуємо гарно, щоб все добре перемішалося. Додаємо ще молочку. Я так розумію, що це тісто для заготовки, для будь-якої піци воно підходить. Підходить для будь-якої піци, так. Да. Ну, буває, я от безліч різних варіантів в інтернеті читав. От ваш варіант, мені здається, дуже нескладний. Складний. Замісили дуже добре, щоб воно все гарно перемішалося. Потім ми тісто ставимо трошки в тепленьке місце, щоб воно підійшло. На який час? Ну, на минут 20. І тісто тоді пухке стає? Пухке, і що далі? І ми додаємо сюди олію. Олії додаємо не так багато, щоб просто воно не липло до рук. Угу. Для еластичності. Так, да, щоб було гарно вимішувати його, щоб воно не липло до рук. Міша, розумієш, ось в Полтаві береш полтавське борошно, там чудовий млинкомбінат ще з дореволюційних часів, от, замішуєш отак тісто, ставиш потім його на 20-30 хвилин в тепле місце, ну а що далі, ми покажемо буквально за мить. Тісто підійшло, ось уже кругляшок, і далі що, розкачуємо його? Так, да, будемо розкатувати його на залізну решіточку, а в домашніх умовах можна на залізний противень. Противень треба трохи змазати олійкою, щоб воно не пристало. Тістечко в нас м'якеньке, ми його зразу розкладаємо по столу. Трошки додаємо муки. І тоді беремо скалочку і розкатуємо до такої форми, яка нам потрібна. Якщо у вас противень квадратний, значить по квадрату розкатуєте, в нас кругла решіточка буде. Все, ми його положили на таку решітку. Будемо ложити чи що? Ну, ось уже ставимо готове. Нам головне протимусувати. До речі, ми готуємо сьогодні яку піцу? Ми зробимо грецьку піцу на шпинатному соусі. Тобто вегетаріанську, без м'яса? Так, да, без м'яса. Бо мене теж люди просять, покажи вегетаріанські страви. Показуємо. Я знаю, що рецепт цієї піци у Везувіо придумали. Це авторський, так? Так. Що для цього потрібно, щоб оформити піцу? Для цієї піци нам треба шпинатний соус. Він вариться дуже просто. Береться морожений шпинат, додається трохи тепленької водички, ставиться на огонь, доводиться до кипіння, додається трошки олії, трошки солі і чесничок видавлюється. А свіжий можна шпинат брати? Можна і свіжий, але теж його треба проварити, щоб вийшла у нас отака однородна маса. І що, ми просто основу намазуємо, так? Основу намазуємо ложечкою, да, по всій піці. Не кетчупом, не томатом. А можна і кетчупом, так, і томатом, але це вже буде не грецька піца, це вже буде інакша піца. Угу. Отак ми намазали. Далі ми беремо сир. На піцу можна брати, ми беремо, допустимо, 190 грамів сиру. Ну, хто хоче більше, можна до більше. До 200 грамів. До 200 грамів. Сиру. Оце на таку піцу, на середненьку. Далі ми одважуємо туди перцю. 50 грам перцю, 50 грам помідорів. І нарізаємо. Солодкого перцю. Солодкого перцю, так. Да. Нарізаємо його невеликими шматочками, щоб гарно розложити у піці. А помідорів? Один помідорчик. Да. А помідор як нарізаємо? Помідор нарізаєте теж такими полосочками, як на салат.
Угу. Отак можна попів, так? Да, да, да. Можна так, а тоді ще на половинку. Тепер ми розкладуємо, щоб це все гарно ділилося по піці. Малюємо картину, щоб це гарно виглядало. Так. І щоб смачно їлося. У нас тут м'яса немає ніякої, ні буженіни, ні бекона. Ні, м'ясо сюди не додається. Це такий варіант грецького салату, але на піці. Да. Потім ми сюди додаємо оливки. Оливок ми беремо теж 50 грамів, ну можна, хто захоче, можна і більше. Оливки в нас ціленькі, але краще їх розгломити по половиночкам. Красиво розкладуємо. І я ж свої 5 копійок вставлю. Краще ламати. Ніс тут не потрібен. Вони дуже легко ламаються. А можна по центру я цілу поставлю? Можна, так. Можна і ціл. От, пуп піци такий. Далі ми сюди додаємо сир фета. Угу. Ми його нарізаємо невеличкими квадратиками, щоб він краще запікся і щоб його було видно на піці. І розкладаємо. Його теж йде 50 грамів сюди. Ну, тобто, кожен із складників цієї піци так чи інакше нам нагадує про Грецію. Так. Все. Ну, я б вже нічого не додавав. Чи ще щось треба? Ні, сюди вже нічого не додається. Після випікання, вже як ми її зараз випечемо, тоді ми додаємо сюди базилік, листочками ложимо і потрушуємо оріганою. Скільки, яка температура? Скільки температура часу пічки 370-380 градусів. Випікається, треба дивитися до готовності. Ну, 5-10 хвилин буквально. Добре, 370, а в домашніх немає такої температури? Ну, в домашніх, значить, вона буде випікатися трохи довше. А максимальна температура? Максимальна температура і трохи довше вона буде. Хвилин 15 десь так. 15-20, да, десь так буде. Ой, як ви гарно це робите. Це щоб вона провітрювалася, так? Ні, як? Це щоб добре пропеклося дно. Запах, точніше аромат. Це в нас піца вже готова. Тепер ми її ріжемо на частини. Ріжеться піца одразу гарячою. Так, да, краще гарячою, тому що як холодна, тоді вона трохи хуже ріжеться. Ріжемо на такі частинки, якщо противень квадратний, можна різати квадратиками. І далі на цю піцу додаємо базилік, свіжий базилік, листочки базиліка. Можна ціленькими, можна отак розрівати, щоб були не дуже здорові. На кожен шматочок по пару шматочків. Хто як любить, можна і більше. Наташа, це так класно. Люди просять, щоб я куштував. Отаким гарячим можна куштувати? Можна. Можна? Піцерію. Так давайте ще. А ще не все. Ще треба потрусити оріганою. Ну, це, надзвичайно, хто любить, хто не любить. Материнка по-нашому. У Греції це всюди. Вони сиплять цю приправу це всюди, де тільки можна. Трошечки притрушуємо. Якщо ви бували в Греції, то навіть duty free, як сувеніри, продаються в спеціальних мішечках різної фасовки, різної ваги. Ось ця трава, материнка. Можемо куштувати. Піцу можна їсти руками, можна виделкою. Можна. Ой, гаряча, але повірте мені, що дуже смачно. Я отак збоку. Тягнеться. Сьогодні у тебе вийшло. Можно было бы немного прибавить перчику. Нет, перца достаточно. Роби пиццу по-гречески, по-украински,
по Наташиному. Наташенька, скажи, щоб люди підписувалися на мій канал «Смачна країна». Підписуйтесь на канал і готуйте піцу разом з нами. До побачення. До побачення.